Гратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Гратал – природна сила для вашого серця. Єдиний марафон триває. В Україні 8 ранку. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугли, готові представити випуск новин. Покровський напрямок зараз один з найгарячіших на лінії фронту. Третина усіх боїв минулої доби точилася саме там. Докладно про ситуацію на передовій загалом і на конкретних напрямках, зокрема. Нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на фронті? Доброго ранку, Анастасія, героям слава! Триває 972-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби зафіксовано 134 бойових зіткнення. На Харківському напрямку російські окупанти тричі проводили атаки в районі Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 5 ворожих атак біля Петропавлівки, Зеленого Гаю, Вишневого та Лозової. На Лиманському напрямку російські загарбники атакували 14 разів неподалік Греківки, Новомихайлівки, Макіївки, Торського та Тернів. Застосовуючи бомбардувальну авіацію на Сіверському напрямку, російські окупанти тричі атакували позиції українських військ біля Верхньокам'янського, Переїзного та Білогорівки. За підтримки авіації на Краматорському напрямку окупанти атакували Часів Яр. Ситуація тут під контролем підрозділів Сил оборони України. На турецькому напрямку ворог здійснив 3 безрезультатні атаки неподалік Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 46 атак російських окупантів поблизу Сухої Балки, Воздвиженки, Миролюбівки, Красного Яру, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Селідового та Михайлівки. На цьому напрямку противник активно застосовував авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 26 атак в районах Гірника, Новодмитрівки, Максиміліанівки, Георгіївки, Дальнього, Катеринівки, Зоряного, Гострого та Антонівки. На Времівському напрямку минулої доби противник здійснив 12 атак позиції Сил оборони України в напрямку Богоявленки, Новоукраїнки та Золотого. Минулої доби на Оріхівському напрямку російські окупанти атакували неподалік Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили 4 штурми противника. Тут противник успіху не мав. Підрозділи Сил оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби російські окупанти завдали по території Курщини 41 авіаційний удар, застосувавши 68 керованих авіаційних бомб. До того ж здійснив 260 обстрілів населених пунктів. Українські воїни активно завдають російським військам відчутних втрат у живій силі та техніці. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари, 82 авіаційні удари, зокрема скинувши 136 керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад 4 тисячі обстрілів, 154 із них із реактивних систем залпового вогню. Анастасія. Пане Андрію, що відомо про результати бойової роботи українських воїнів за добу? Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та уразили 2 мости. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1350 російських загарбників. Також українські воїни знищили 8 танків, 24 бойових броньованих машини, 34 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 71 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 77 автомобілів та 20 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні! Ми неодмінно переможемо. Дуже вам дякую за інформацію. Про ситуацію на фронті нам розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. 3 людини загинули, серед них дитина, внаслідок влучання ворожих безпілотників у приватні будинки у Сумах. Ще зночі росіяни атакують область шахедами. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зранку окупанти вдарили по житловому багатоквартирному будинку і по об'єктах критичної інфраструктури. Наші зенітники збили у небі над Сумщиною 25 дронів камікадзе. Але протиповітряні бої ще точаться в області, досі лунає тривога.
Гучно було вночі і у Дніпрі. Унаслідок атаки російських військ у двох приватних будинках потрощені вікна і двері. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, потерпала і Нікопольщина. Росіяни з минулого вечора били по району дронами камікадзе, обстрілювали артилерією, накрили градами, били по Нікополю, Покровській, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Усюди минулося без загиблих та потерпілих. У Херсоні під удар російського безпілотника потрапила бригада швидкої. Окупанти скинули вибухівку з дрона. Про наслідки цього обстрілу дізнаємось у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавету, вітаю. Тож, будь ласка, розповідай, що відомо про постраждалих та яка загалом ситуація на півдні? Анастасію, вітаю. Саме ця нічна атака сталася близько 11-ї години. Бригада медичної швидкої допомоги їхала на виклик до хворого у Дніпровському районі Херсона. І саме в цей час російські військові скинули на них з дрона вибухівку. Двоє медиків отримали контузію і уламкові поранення ніг. Постраждалих відвезли до лікарні. Близько 8-ї години вечора в Дніпровському районі міста знову ж під ворожий удар з дрона потрапив чоловік. Російські військові атакували перехожого. 48-річний чоловік дістав вибухову травму і уламкове поранення стегна. Потерпілого також шпиталізували. Якщо говорити про Миколаївщину, уночі 21 жовтня ворог 4 рази атакував Куцурубську громаду дронами типу FPV. Внаслідок одного із вибухів в Дніпровському селі відбулося займання приватного будинку, яке було оперативно ліквідовано вогнеборцями. Постраждалих немає. Також вчора, 21 жовтня, ворог атакував Очаківську громаду. І ближче до ночі, в ніч на 22 жовтня, атакував знову ж таки акваторію Очаківської громади. Постраждалих та загиблих немає. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово. Дякую, колего. Єлизавета Кротик з Херсона повідомила про наслідки ворожих атак по півдню України. Троє людей загинули і 19 поранені унаслідок російської атаки по Запоріжжю напередодні. Серед поранених 8-річна дівчинка. Як повідомляє очільник області Іван Федоров, упродовж доби окупанти завдали понад 300 ударів по 9 населених пунктах області. По Запоріжжю вдарили ракетою, а область атакували дронами, артилерією та авіацією. Відомо про майже 80 поруйнованих житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Невідомі дрони атакували промислові підприємства у Тамбовській та Воронезькій областях Росії. Місцеві повідомляють, що чули вибухи, бачили пожежу. Постраждалих в обох регіонах нібито немає. Горіло та вибухало цієї ночі і у Тульській області. Дрони атакували два спиртзаводи у місті Єфремов та у селищі Лужківське Суворовського району. Атака тривала орієнтовно з 2 до 3 години за місцевим часом. Тамтешня влада заявляє, що потерпілих немає, а ситуація під контролем. Також про атаку безпілотника на ТЕЦ повідомили у Суземському районі, це Брянська область Росії. А в аеропорту Нижнього Новгорода запроваджували план «Килим». Військовий альянс Росії та Північної Кореї спростовує міфи про силу Москви. Їй потрібна допомога. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявив Сергій Кислиця, постійний представник України. За його словами, зараз на сході Росії проходять навчання 11 тисяч піхотних військ КНДР. Вони будуть готовими до війни проти України до 1 листопада. Москва спершу відправляла на війну етнічне населення неросійських громад, а тепер полює на бідних громадян з третіх країн, каже Кислиця. Вся могутність Росії – це блеф, це заправка з ядерною бомбою. З 2023 року Пхеньян постачав Москві зброю та боєприпаси, включно з балістичними ракетами, порушуючи численні резолюції Ради безпеки. Фактично, КНДР стала головним постачальником боєприпасів до Росії, тим самим підживлюючи та затягуючи її війну проти України. Це ще один удар по міфу про другу армію світу. Насправді, вона випрошує у світових ізоляцій
ізгоїв не лише зброю, а й живу силу. 2 мільярди 260 мільйонів фунтів стерлингів отримує Україна від Великої Британії. Це майже 3 мільярди доларів. І це кредит, однак виплачувати його буде сама Британія за рахунок заморожених російських активів. Про таке йдеться на сайті британського уряду. Гроші Україна має витратити на виготовлення ключового оборонного обладнання, зокрема артилерії та ППО. Гроші від Британії Україна отримує у рамках великого кредиту від країн Великої Сімки розміром 50 мільярдів. Лондон тут стане першим, як і у багатьох інших питаннях, які стосуються підтримки України у часи війни.